простою, казалось би, справою, да, ми через гроші залишаємо пам'ять про історичну подію, про те, що про сенс, який несе ця монета. І вона завдяки взагалі нумізматиці, ми можемо подивитися, це взагалі історична наука. Завдяки цьому можна вивчати культуру, історію, політику, міграцію і таке інше. Тому ми за рахунок цього, за рахунок цієї нашої просвітницької такої роботи вважаємо, що вона дуже важлива для наступних поколінь і для сьогодення. Сьогодні неймовірна подія. Ми презентували разом з колегами з Національним банком України монету, яка називається «Орнек. Кримсько-татарський орнамент». Про що це? Це про те, що ми маємо цінності, які ми маємо зберігати попри все, що ми повинні передавати ці знання, ці практики з покоління в покоління. І дійсно масштабування цих знань буде відбуватися завдяки такій спільній співпраці з Національним банком України. Кількість цих монет біля 80 тисяч одиниць, і тому ви розумієте, да, який це великий масштаб, через який багато людей не тільки в Україні, а й за кордоном будуть знайомитися. Тобто ми з нематеріальною спадщиною кримських татар, і ми будемо розмовляти мовою орнамента з людьми як всередині країни, так і за кордоном.